Доброго дня, шановні колеги, шановні колежанки. Мене звати Пежов Олександр, я працюю генеральним директором Директорату європейської інтеграції, бюджетування та узгодження політик Міністерства освіти і науки України. І сьогодні ми зібрались в Українському національному агентстві «Укрінформ» фізично, та наші колеги доєдналися дистанційно до цього заходу з метою представлення затвердженої урядом стратегії впровадження гендерної рівності у сфері освіти та операційного плану з її виконання на 2 майбутні роки і окреслити ті стратегічні завдання, які ми маємо спільно виконати для того, щоб наблизити і зробити значний поступ у забезпеченні рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у нашій країні і в першу чергу в сфері освіти та досліджень нашої держави. Бо саме сфера освіти, вона є фундаментом розвитку будь-якої особистості, кожної особистості, і саме в процесі здобуття освіти у людини формуються ті принципи і цінності, з якими особа йде впродовж всього життя. Серед учасників нашого заходу ми запросили керівників департаментів та управлінь освіти і науки обласних військових адміністрацій, які будуть забезпечувати виконання операційного плану та впровадження принципів недискримінації та гендерної рівності жінок та чоловіків на місцях, у закладах освіти безпосередньо, якими керують департаменти та управління освіти і науки. Також ми запросили до нашого заходу керівників закладів вищої освіти з усієї України, які будуть впроваджувати принципи свободи та недискримінації в сфері вищої освіти, в сфері освіти дорослих, в сфері післядипломної освіти. І зараз до привітального слова і фактично до відкриття нашого заходу я хочу запросити першого заступника міністра освіти і науки України Андрія Олександровича Вітренка. Дякую, Олександре. Дорогі друзі, дорогі колеги та колежанки, радий всіх вітати на сьогоднішньому заході, а саме на нашій презентації стратегії впровадження гендерної рівності в сфері освіти до 2030 року. В першу чергу я хотів би подякувати пані Катерині Левченко, пані Марині Бардіній, представникам Фонду народонаселення, представникам громадської організації EdCamp, учасникам робочої групи при Міністерстві освіти і науки України з питань забезпечення рівних прав чоловіків та жінок за допомогу у роботі над стратегією, за їх консультативну допомогу, за експертність і взагалі за ставлення до Міністерства освіти і науки і до нашої спільної роботи. Завдячуючи нашим зусиллям, не побоюсь цього слова, ми зробили гендерний прорив, я б навіть так сказав, та напрацювали проект стратегії гендерної рівності в сфері освіти до 2030 року та план її реалізації, який в грудні 2022 року було схвалено Кабінетом Міністрів України. Але нам важливо, щоб ці документи були не тільки на бумазі, щоб ці документи якісно були втілені в системі освіти і науки України. Саме для цього ми робимо перший крок сьогодні. Саме для цього ми вийшли з наших кабінетів. Саме для цього ми комунікуємо з громадськістю та виходимо в публічний простір для того, щоб донести інформацію про гендерну рівність, для того, щоб позбавитися гендерних стереотипів, для того, щоб освіта і наука України посіли чільне місце і гідне місце в родині, освітянській родині європейських країн. До сьогоднішнього заходу ми долучили представників департаментів, керівників закладів освіти, простих освітян, всіх, кому цікаве питання гендерної рівності. Разом ми з вами є однією командою, яка працює для розвитку національної системи освіти і науки. Дякую. Дякую, Андрію Олександровичу. Зараз хочу запросити до привітального слова нашу надійну колегу, партнерку в процесах забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, освітянина, науковця, урядову уповноважену з питань гендерної політики Катерину Борисівну Левченко.
Дякую, пане Олександре. Доброго дня, шановні колеги, шановні колежанки. Дійсно, сьогодні дуже важливий день. День, коли ми публічно презентуємо стратегію впровадження гендерної рівності у сфері освіти. Ви знаєте, що шлях її підготовки був достатньо довгий, але я дуже дякую Міністерству освіти і науки України за політичну волю, професіоналізм і компетентність в підготовці цього документу, координацію з боку віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції пані Ольги Стефанішини, підтримку Офісу першої леді України пані Олени Зеленської, без сумніву, партнерам і партнеркам з громадських і міжнародних організацій, і громадської організації «Едкемп Україна», і Фонда ООН в галузі народонаселення. Я щойно повернулась з засідання 67-ї сесії комісії ООН зі статусу жінок, яка традиційно в березні навколо Міжнародного дня прав жінок проходить у Нью-Йорку, організована Організацією Об'єднаних Націй. І цього року тематика сесії була така: цифрові трансформації і цифрова освіта для гендерної рівності. Світ бачить сьогодні, що без сучасних підходів до розвитку кожної людини, кожної особистості, без надійної і модернової освіти в дитинстві, а також продовження освіти протягом всього життя, ми не зможемо забезпечити ані права людини, ані рівні права та можливості жінок і чоловіків. Тому документ, без сумніву, дуже актуальний і такий, як сказав пан Андрію, який потребує тепер системного впровадження в життя. Для нас дуже важливо, що попри повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України і 9 років війни проти нашої держави, питання гендерної політики, гендерної рівності не тільки не маргіналізовані, але знаходяться в центрі уваги нашого уряду. І це є важливим індикатором руху України до європейської спільноти. Ми прийняли державну стратегію забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків в серпні минулого року. Документ, який наскрізно допомагає нам побачити питання гендерної рівності в різних сферах державного управління. Перш за все в освіті, а також в охороні здоров'я, в економіці, в транспорті, в екології, в системі фінансів, в секторі безпеки та оборони. І що це означає? Це означає, що готуючи фахівців для кожного з таких секторів, ми маємо передивитися навчальні програми і для вищих навчальних закладів, і для системи підвищення кваліфікації і перепідготовки фахівців, тому що без включення питань рівних прав та можливостей жінок і чоловіків ці сфери не зможуть також актуально і сучасно розвиватися. Відповідно до указу президента, готується національна стратегія відновлення України і план відновлення. Він стоїть на таких 24 основних стовпах, 24 сфери, виділені для відновлення. І питання включення рівних прав та можливості жінок і чоловіків в систему відновлення, участі жінок – це дуже актуальне питання. Минулого року в липні в Лугано проходила конференція українського уряду і партнерів з розвитку, яка називається «Українська конференція з відновлення». На неї були прийняті 7 основних принципів відновлення України. Серед них – гендерна рівність та інклюзія. Це означає, що питання гендерної рівності є не просто питаннями, які, скажімо, стосуються щоденного життя, наших таких побутових відносин,
а це глобальне політичне питання, це принцип, на якому сьогодні має будуватися політика України. І тому нам дуже важливо, щоб ця стратегія впроваджувалась в життя разом з планом. І в цьому дійсно дуже величезна роль не тільки Міністерства освіти і науки, яке розробило цю стратегію. Тепер ви передаєте цю, скажімо так, прапорець, естафету управлінням освіти, закладам освіти, вищим навчальним закладам, закладам середньої освіти, науковцям, фахівцям, які мають забезпечити її адекватне і ефективне впровадження. Нам, я вважаю, дуже важливо перекласти цей текст англійською мовою, тому що багато представників інших держав і міжнародних організацій були зацікавлені інформацією української урядової делегації щодо розробки, прийняття і впровадження такої стратегії. Я принагідно звертаюсь до наших партнерів з Фонду народонаселення допомогти нам в цьому. Я думаю, що нам потрібно проводити і далі не тільки заходи з впровадження цієї стратегії, але і інформаційну кампанію навколо цього документу. І як урядова уповноважена, хочу запевнити Міністерство освіти і науки, що особисто і працівники мого апарату готові долучатися і до цих всіх заходів, і продовжувати нашу міцну співпрацю. Ми маємо мережу радників з гендерних питань, які працюють і при центральних органах влади, і при обласних адміністраціях, при територіальних громадах, при закладах вищої освіти. Сьогодні на захід ми запрошували мережу радників, і я звертаюся до вас, шановні колеги і колежанки, враховуючи ваш досвід, бути також тими, хто пропагує стратегію впровадження гендерної рівності в сфері освіти, хто несе інформацію в своїх колективах про цей важливий документ. Так само, як і громадські організації, до заходу запрошені представники і представниці платформи урядових організацій «Рівні права та можливості». І це тема, яка без сумніву цікавить всі організації. Ми дивимося сьогодні не тільки на конкретні кроки, які маємо робити тут і зараз. Ми з вами працюємо для того, щоб наблизити перемогу і відновлювати Україну відповідно до сучасних принципів, яким є і принцип забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Дякую, успіху і до роботи. Дякуємо, Катерина Борисівна. Дійсно, ваш внесок і ваша координація всієї політики в сфері забезпечення рівних прав та можливостей є тим важливим елементом цієї політики для всіх міністерств, відомств і суб'єктів ухвалення рішень в цьому процесі. Дякуємо вам за це лідерство і адвокацію цих питань. Зараз безпосередньо я пропоную переходити до презентації нашої стратегії та операційного плану з її виконання. І зазначу більш формально про затвердження стратегії. Вона була схвалена 20 грудня 2022 року. І був затверджений план з її реалізації на 2 роки відповідно до регламентних положень Кабінету міністрів. І після спливу цього сроку буде наступний операційний план, бо стратегія у нас до 2030 року. Важливим питанням, яке ми також маємо враховувати під час виконання і реалізації стратегії, є принципи забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків в сфері освіти дорослих. Сьогодні це питання не охоплено нашим документом, операційним планом, бо в парламенті перебуває на розгляді проєкт закону України про освіту дорослих, який запроваджує дуже велику і важливу систему освіти впродовж життя, освіти дорослих. Він ухвалений у першому читанні. І цим повідомленням я також звертаюся до колег народних депутатів прискорити ухвалення цього євроінтеграційного законопроекту в цілому для уможливлення проведення тих заходів щодо освіти в сфері забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків для дорослого населення, для наших педагогів і для всіх людей, які цікавляться цією темою.
Наша стратегія визначає базові принципи, цільові групи і стратегічні цілі і завдання щодо реалізації державної політики щодо забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків в сфері освіти. Важливо зазначити, що наша стратегія ґрунтується на трьох важливих принципах, як то кажуть, стоїть на трьох китах. Перший і, на мою думку, найважливіший принцип – це принцип змістовності освіти. Ми маємо запровадити саме в зміст освіти наскрізні питання забезпечення рівних прав та можливості жінок і чоловіків та впровадити дотримання демократичних цінностей і свобод, рівності, справедливості, демократії, верховенства права і елітарності, рівності прав та можливостей. Ми маємо чітко забезпечити наскрізно в змісті освіти і підготовки наших фахівців і фахівчинь, поваги до людської гідності, доступності та недискримінації. Це дуже важливий і складний процес, бо він охоплює абсолютно всі сфери освіти. І він охоплює абсолютно всі стандарти освіти. І охоплює абсолютно всі освітні програми та навчальні плани кожного закладу освіти, починаючи від дитячого садочка, закінчуючи науковими установами, тематикою проведення дисертаційних досліджень, і тому це велика, дуже масштабна робота. І тут дякую за цей меседж Катерині Борисівні, що дійсно тут ми бачимо своїми союзниками управління освіти і науки, департаменти освіти і науки обласних військових адміністрацій, керівників закладів вищої освіти та відповідних радників з гендерних питань в цих закладах освіти і при департаментах та управліннях освіти і науки України. Ми сподіваємося на вашу координацію цих процесів у відповідних закладах освіти на рівні відповідних обласних адміністрацій, бо дійсно ми маємо чітко розуміти, що від змісту освіти залежить дуже багато аспектів подальшої реалізації принципів, які ми закладаємо в текст стратегії. І без оновленого змісту освіти і відповідних методик викладання наша стратегія, як і зазначав Андрій Олександрович, залишиться на папері без відповідних наслідків. Тому ми маємо чітко працювати над змістом освіти. Наступним принципом є принцип функціональний, тобто ми маємо забезпечити систему прийняття рішень і методик викладання, методик проведення наукових досліджень, які будуть спрямовані саме на інклюзивність і максимальну залученість жінок і чоловіків до всіх процесів в сфері забезпечення рівних прав та можливостей, в сфері освіти та в сфері досліджень нашої держави. Тобто ми маємо максимально залучати на рівних умовах як чоловіків, так і жінок до всіх процесів і до всіх таких змістовних речей в сфері освіти. Третім аспектом є організаційна діяльність і проведення відповідних інформаційних та просвітницьких заходів з метою популяризації та широкого інформування всіх суб'єктів, учасників процесу, учасників освітнього процесу, учасника наукових процесів з приводу нових, фактично нових стандартів, нових викликів, які сьогодні кожен освітянин і науковець має впроваджувати в своїй щоденній діяльності. І наше завдання спільне з управліннями і департаментами освіти і науки, з закладами вищої післядипломної освіти, з закладами фахової передвищої освіти, які мають трошки більшу автономію, ніж заклади загальної середньої освіти, саме проводити ці інформаційні і організаційні заходи з метою підтримки актуальності і актуального порядку денного, в актуальному порядку денному підтримувати питання забезпечення рівних прав та можливостей і відповідно інформувати широке населення щодо цих речей. Наша стратегія визначає п'ять таких важливих рис, які характеризують цей документ. Наша стратегія, як зазначила Катерина Борисівна, це є результат тривалої співпраці і вироблення спільного бачення між усіма зацікавленими сторонами, учасниками освітнього процесу, урядом, громадськістю, широкою експертною спільнотою, міжнародними профільними організаціями. Дійсно, процес підготовки
стратегії гендерної рівності в сфері освіти, він тривав з 2014 року, якщо я не помиляюсь. Я ще не працював в Міністерстві освіти і науки, і ми нарешті в 2022 році завершили цей процес ухваленням документу, але говорячи завершили процес, я скажу, що ми розпочали набагато більший новий процес із реалізації цього документу, що є більш важливим, ніж його підготовка та затвердження. Стратегія є візією трансформації в сфері освіти, яка сприяє зростанню людського потенціалу, формування середовища рівності, різноманіття та інклюзії. І повністю узгоджується з документом, про який згадувала Катерина Борисівна, з планом відновлення України, який перебуває на контролі у президента України і має бути затверджений відповідним рішенням, де наскрізно про наявні питання забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, і чільне місце це питання займає у розділі освіта і наука цього плану. Окрім того, наша стратегія гендерної рівності узгоджується зі стратегією розвитку української освіти 4.0 «Український світанок», яку презентував міністр освіти і науки України Сергій Миколайович Шкарліт на засіданні Кабінету міністрів України, і що є візійним документом діяльності Міністерства освіти і науки України в процесах трансформації всієї системи освіти і науки в Україні на тих рейках євроінтеграції, які сьогодні ми маємо, і з урахуванням тих викликів сучасного розвитку суспільства і науково-технічного процесу, зокрема в сфері освіти. Наша стратегія також є відповідною дорожньою картою практичних кроків формування живих освітніх моделей, заснованих на рівності, вектору руху, який не обмежує академічних свобод, що дуже важливо. Наша стратегія є покроковим дійсно документом, який кожен із керівників закладів вищої освіти або керівників департаментів управління освіти і науки обласних адміністрацій може брати як настільну книгу для того, щоб мати відповідний план своїх заходів, івентів, відповідних для планування відповідної діяльності як наукової, так і організаційно-освітньої в закладах освіти різних рівнів. Там чітко прописано і відповідно його можна використовувати як методичку для проведення таких інформаційно-роз'яснювальних заходів, прямо з темами, з відповідним змістом цих заходів. І ми закликаємо наших колег із закладів освіти, з департаментів та управлінь освіти керуватися безпосереднім операційним планом і організовувати ті заходи, які передбачені цим документом, і виконувати ті активності, які передбачені цим документом. Також стратегія має статус документу соціальної реконструкції, творення в освітньому просторі суб'єктів, здатних бути стійкими до глобальних викликів та вирішувати завдання постконфліктного відновлення. Це те, що, про що я говорив трошки раніше, про перезавантаження змісту освітньої підготовки та перезавантаження підходів у процесах наукових досліджень. Ми маємо дійсно підготувати майбутнє покоління, яке буде рівною мірою захищати і допомагати реалізовувати ті права та можливості, які певною, в певній мірі мають обидві статі, і жінки, і чоловіки мають абсолютно рівнозначні можливості в усіх аспектах життєдіяльності людства, і тому ми маємо чітко в освітньому процесі підготувати до цього наших здобувачів освіти. Також наша стратегія, як стратегічний документ урядового рівня, має стати імпульсом переосмислення педагогічних практик з урахуванням критичного мислення та протистояння дегуманізації. Ми чітко маємо довести до відома кожного викладача, вчителя про те, що в своїй практичній педагогічній діяльності наші педагоги і освітяни мають чітко забезпечувати рівність прав та можливостей наших учнів, наших студентів і всіх учасників освітнього процесу, і батьків, і самих педагогів, своїх колег. Тому ми маємо також забезпечити широку інформаційну кампанію цих аспектів. Да.
Наступне, що я хотів сказати, це цільові групи, на які націлена наша стратегія. В першу чергу це здобувачі і здобувачки освіти, це безпосередньо головний стейкхолдер сфери освіти і науки, особи, які здобувають освіту, і саме на них направлена левова частка заходів та активностей нашого операційного плану. Другою цільовою групою це є управлінський, педагогічний та науково-педагогічний персонал у сфері освіти. Це наші педагоги, освітяни, викладачі, вчителі, науковці в наших закладах освіти, які мають бути агентами змін, які мають нести ці стандарти і нести цей зміст освіти, як то кажуть, в маси, і доводити ці принципи до здобувачів освіти, до своїх колег і до свого керівництва. Батьки та законні представники здобувачів та здобувачок освіти, які здійснюють виховання дітей та молоді, формують їх уявлення про світ та є взірцем поведінки. Ми маємо чітко працювати і в системі освіти дорослих, і заходами неформальної освіти, і певної тренінгової, такої коучингової діяльності із нашими батьками, батьками здобувачів освіти, для того, щоб певною мірою перезавантажити їх розуміння, забезпечення рівних прав і можливостей, бо ми дійсно маємо більшої мірі гендерні стереотипи у більш дорослого населення, і ми маємо з цим також працювати. Є четвертою цільовою групою, на яку направлена наша стратегія, це є персонал органів управління освітою, тобто це є фактично ми, шановні колеги, представники, працівники Міністерства освіти і науки, департаментів управління освіти і науки України, департаментів освіти і науки в обласних військових адміністрацій. І саме на нас лежить велика місія ухвалення відповідних управлінських та кадрових рішень, які мають визначати умови до роботи закладів освіти і реалізувати державну політику щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у сфері освіти. Тобто важливим аспектом цієї діяльності є забезпечення саме ухвалення нейтральних рішень, які направлені на зміст, які направлені відповідно до для досягнення відповідної мети, незалежно із дотриманням відповідних принципів забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Андрій Олександрович, я запрошую вас далі представити відповідні стратегічні цілі нашого плану. Дякую, Олександре. Дорогі колеги, колежанки, я сьогодні хочу озвучити основні положення та стратегічні цілі нашого плану, адже сам план розроблений, він має достатньо значний обсяг, це приблизно 32 сторінки, він розміщений на сайті Верховної Ради України, тому ви можете завжди його подивитися для того і проаналізувати. Отже, ми маємо чотири стратегічні цілі в нашому плані. Перша стратегічна ціль має назву «Комплексне впровадження принципів політики і заходів щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, поваги до людської гідності та недискримінації у нормативно-правових документах у сфері освіти, як одне з ключових питань, фундаментальних прав і пріоритетів у контексті інтеграції». Ну, ви всі чудово знаєте, що сьогодні у нас в Україні створено нормативно-правову базу з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Проте частина цих документів різного рівня має декларативний характер, на жаль, та не містить норм прямої дії, що створює певну прогалину в українському законодавстві. А ця прогалина, саме вона, дає змогу уникнути вирішення питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у разі прийняття нормативно-правових актів в подальшому. Тобто, що нам треба зробити? Нам необхідно забезпечити дотримання принципів рівних прав та можливості жінок і чоловіків під час розроблення нормативно-правових актів у сфері освіти. Зокрема, включення таких принципів у сферу пріоритетної діяльності всіх закладів освіти на всіх рівнях. Наступна стратегічна ціль. Номер 2. Посилення ролі закладів освіти у координації дій суб'єктів реалізації державної політики щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у сфері освіти, запобігання протидії насильству і дискримінації та вдосконалення освітнього процесу на засадах рівності прав та можливостей жінок і чоловіків, поваги до людської гідності,
недискримінації, інклюзивності та протидії насильства, зокрема насильству за ознакою статі. Реалізація даної стратегічної цілі можлива за умови впровадження цілеспрямованої системної освітньої діяльності, орієнтованої на створення освітнього середовища з рівними можливостями для самореалізації особистості незалежно від її статі. Якщо ми розглянемо показники та етапи досягнення цієї цілі, то у нас їх загальна чисельність 7. Ми зможемо, Олександр, потім додатково надати учасникам презентації інформацію про ці цілі? Це все є в документі, який є на сайті парламенту. Дякую. Ми розійшлимо все. Да. Наступна, третя стратегічна ціль – це посилення компетенції і можливості професійної спільноти фахівчинь і фахівців з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків, розширення міжнародного співробітництва у напрямі забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Це є дуже актуальним питанням. Актуальність цього питання і формування в усіх учасників та учасниць освітнього процесу базових знань, умінь та навичок з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Актуальним є підтримка освітніх ініціатив, партнерства з установами, організаціями, соціальними інститутами та службами інклюзивних освітніх політик, практик та процесів, забезпечення підготовки відповідних спеціалістів чи спеціалісток, які навчають постраждалих або осіб, які вчинили будь-які акти насильства. І четверта, але не менш важлива наша мета, стратегічна ціль номер 4 – забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, запобігання та протидія будь-якій дискримінації, впровадження практик інклюзивності у сфері освіти як основи для подолання наслідків військових дій і післявоєнної відбудови України. Реалізація цієї мети передбачає забезпечення прав людини, зокрема, рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у всіх сферах життєдіяльності суспільства, яка є неодмінною складовою демократичного суспільства та зобов'язань України в контексті євроінтеграційного розвитку. Шановні колеги, з огляду на повномасштабне вторгнення Російської Федерації та відповідні безпекові та гуманітарні виклики, освіта залишається ключовим елементом закріплення демократичних цінностей, принципів, норм, які становлять основу боротьби героїчного українського суспільства за свою незалежність. Дякую, шановні колеги. Дякую, Андрій Олександрович. Так. Також я хочу зазначити, що ми будемо здійснювати відповідний моніторинг виконання і оцінювання результатів реалізації стратегії впровадження гендерної рівності у сфері освіти. Відповідне зобов'язання лежить і на Міністерстві освіти і науки, і на всіх співвиконавцях операційного плану відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, яким схвалена стратегія та затверджено відповідний операційний план з її реалізації, і ми обов'язково будемо обговорювати результати виконання стратегії під час засідання комісії з питань координації взаємодії органів виконавчої влади щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, яке відбувається під керівництвом першої леді України Олени Володимирівни Зеленської. Окрім того, робочим органом, який буде координувати та здійснювати моніторинг виконання реалізації стратегії, є міжвідомча робоча група з питань забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків за участю центральних та місцевих органів виконавчої влади, освітніх і гендерних експертів та експерток, утворена при Міністерстві освіти і науки України. Ми маємо залучати до цього процесу представників Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в тих особливостях і місцях, де це є доречно і доцільно. Здійснюємо всю діяльність під чіткою координацією урядової уповноваженої з питань гендерної політики і присутньої тут Катерини Борисівни, народних депутатів України, які залучаються до цього процесу, беруть активну участь та є важливими адвокатами та адвокатками цього процесу і відповідними лідерами цих змін, зокрема в парламенті України. Маємо також обов'язково обговорювати ці питання в межах закладів освіти і в межах департаментів та управлінь освіти і науки
обласних військових адміністрацій. Я закликаю шановних колег вивчити операційний план заходів на 22-24 роки з реалізації стратегії впровадження гендерної рівності у сфері освіти, обговорити їх на засіданнях ректоратів закладів вищої освіти, обговорити їх на апаратних нарадах в департаментах та управліннях освіти і науки обласних військових адміністрацій з метою напрацювання власних планів, заходів щодо виконання активності, передбачених цим документом. Міністерство освіти і науки України буде здійснювати координуючу роль всіх цих процесів і заходів. Ми готові долучатися та брати участь у всіх ваших заходах, які ви будете проводити в межах областей, в межах закладів освіти, і до тих івентів, заходів, конференцій, форумів, круглих столів, які мають відбутися саме в межах виконання і реалізації стратегії впровадження гендерної рівності в сфері освіти. Наша гендерна рівність, хочу зазначити, що є фундаментальним правом та необхідною умовою досягнення цілей зростання, соціальної єдності та демократії. Виконання пунктів плану – це запорука демократичного європейського майбутнього із дотриманням забезпечення рівності прав жінок та чоловіків в контексті освіти і науки України. Окрім того, шановні колеги, я хочу зазначити, що відповідно до відповідних директив Європейського Союзу, Україна до середини літа має провести відповідний аналіз відповідності українського, зокрема, і освітнього законодавства, і його впровадження на відповідність до законодавства ЄС, і до кінця літа вже привести його у відповідність до законодавства ЄС. І хочу, шановні колеги, зазначити, що питання забезпечення рівних прав та можливостей є на дуже важливому контролі наших європейських колег в європейській сім'ї, частиною якої ми є і частиною якої ми прямуємо стати відповідно до ухвалених документів. Тому питання забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків є і буде в подальшому на дуже важливому місці, на порядку денному у керівництва держави є тих політиків і тих службовців, які забезпечують відповідний рух до європейського середовища та впровадження тих політик якісної, доступної та безпечної освіти в нашій державі. Дякую, шановні колеги. Я запрошую до заключного слова урядову уповноважену з питань гендерної політики Катерину Борисівну Левченко. Дякую, пане Олександре, пане Андрій. Я думаю, що дуже детально представлений документ, який прийнятий урядом. І це прекрасна презентація, яку ви могли бачити. Я би дуже просила представників Міністерства освіти і науки поділитися цією презентацією з усіма учасниками, учасницями, тому що це вже хороша така основа, да? Дякую за проведену роботу. Знаєте, дуже багато людей стояло за цією стратегією. От ми тут називали роки, але давайте чесно скажемо, що кожного разу це були люди, які працювали, які формували текст, які рухались далі. І серед них не можна не назвати пані Олену Масалітіну і команду громадської організації «Едкемп України». Не можна назвати пані Світлану Вайцеховську, яка допомагала дуже розробці цього документа. Представників міжнародних громадських організацій, які долучались до її розробки, також фахівців Міністерства освіти і науки України. Багато людей стояло, але що мене дійсно тішить, що ще більше людей буде стояти навколо цієї стратегії, коли ми говоримо про її втілення, її впровадження. І це дуже важливий документ, як вже було підкреслено, для того, щоб і нам швидше звільнятися від стереотипів, які ще є в суспільстві. І які будуть посилюватися в зв'язку з тим вимушеним розподілом, гендерним розподілом ролей, які привнесло повномасштабне вторгнення.
Це документ, який буде допомагати жінкам бути більш переконаними, впевненими в отриманні військової освіти, освіти в сфері сектора безпеки та оборони. Ще в 2019 році були внесені зміни в документи, якими дозволено було доступ дівчат до навчання не тільки в закладах вищої освіти, але й в воєнних і воєнно-морських, військових і військово-морських ліцеях. І відсоток жінок, які проходять таке навчання добровільне, які готові захищати Україну, він росте з кожним днем. Це документ, який допоможе суспільству швидше позбавлятися тих чи інших дискримінаційних практик, і в тому числі дискримінаційних дій і поглядів, формуючи суспільство безбар'єрності в широкому сенсі цього слова, не тільки як фізичної безбар'єрності, але й безбар'єрності в освіті, в соціальній сфері, в громадській діяльності, в доступі до інформації та цифрових технологій. І тут дійсно координація комісії під головуванням віце-прем'єр-міністерки з питань європейської, євроатлантичної інтеграції пані Ольги Стефанішини є дуже важливою, бо вона якраз об'єднує заступників міністрів, відповідальних за впровадження гендерної рівності з усіх міністерств, низки центральних органів виконавчої влади, народних депутатів України, а також, без сумніву, підтримка з боку першої леді, яка сьогодні є рупором України не тільки в державі, але й на міжнародному рівні. Є дуже практичні речі, які, над якими потрібно працювати. Ну, наприклад, розробити хороші, сучасні сценарії проведення свят, День захисників і захисниць України. Да? І ми маємо підтримувати сьогоднішніх і захисників, і захисниць, і ну, однозначно пропозиції низки депутатів щодо зміни назви свята, вони не є актуальними і сучасними. Міжнародний день прав жінок 8 березня. Це не просто день весни і миру, як його намагалися представити, але це дійсно день, коли в усьому світі мова йде про права жінок. У нас є в країні День матері і День батька, відзначаються відповідно в травні і в червні, коли ми шануємо наших батьків, наших мам. І коли сьогодні ми маємо, на жаль, говорити про тих полеглих татусів і мам, які захищали і захищають Україну, або загинули від обстрілів та бомбардувань, які здійснює Росія. Ми дуже хочемо, і я особисто, щоб в Україні, як і в інших країнах, був День чоловіків, який відзначається в листопаді. Коли говориться про проблеми, які є у чоловіків, і документи для впровадження такого дня ми готуємо і сподіваємося на підтримку. Але стратегія не тільки про свята, це про наше з вами життя, це про спроможності, це про ті можливості, які є у чоловіків і жінок, бути сильними, бути стійкими, бути незалежними, бути економічно і соціально спроможними. І тому я ще раз хочу звернутися до всіх, хто дотичний до впровадження цієї стратегії, дуже серйозно поставитись до цього документу. А Міністерство освіти і науки, міжнародні громадські організації, апарат урядової повноваженої, ми готові до співпраці, надання методичної і інформаційної підтримки. Дякую вам. Дякуємо, Катерина Борисівна. І до заключного слова запрошую першого заступника міністра освіти і науки України Андрія Олександровича Вітренка. Дякую, пане Олександре. Катерина Борисівна, щиро дякую вам за таку високу оцінку діяльності міністерства. Але все це було б неможливо, ми чудово розуміємо. 2014 рік початок, 2022 рік закінчення, 8 років. Це все було б неможливо без вашої допомоги. Без допомоги пані Марини Бардіна, без допомоги
пані Олі Стефанішиної, або з допомоги пані Олени Зеленської, або з допомоги всіх тих консультантів та консультанток, всіх членів нашої робочої групи. Ми проводили дуже багато засідань, ми відпрацьовували цей документ, ми сперечалися, ми знаходили точки, які є спільними. Документ, пам'ятаю, як ми його робили, це був непростий документ, а ми, знаєте, гуртом, воно ж і батька легше бити, тому ми гуртом все це нарешті зробили, нарешті подолали. Дорогі друзі, дорогі колеги та колежанки, впевнений, що ця стратегія і цей план, вони будуть впроваджуватися у закладах освіти на всіх рівнях закладів освіти, починаючи від освіти дошкільної, позашкільної і закінчуючи освітою дорослих. Бо всі ланки освіти є важливими, а гендерна рівність є важливою складовою навчання, є важливою складовою виховання саме тих наших дітей, які будуть здатні на основах демократичних принципів європейських відбудовувати нашу країну. Я впевнений, що виконання пунктів цього плану є основною запорукою демократичного європейського майбутнього нашої країни із забезпеченням рівних прав чоловіків та жінок, особливо в сфері освіти і науки. Дякую кожному та кожній, хто доєднався. Дякую, Катерина Борисівна, дякую, пане Олександре, дякую всім, шановні колеги, з повагою, гарного вам дня. Дякую, шановні колеги, а тепер до роботи виконувати заходи з операційного плану реалізації стратегії впровадження гендерної рівності в сфері освіти. Дякую.